Вітаю! Час новини на відкритому. Як завжди, у цій порі новини у студії для вас працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. За минулу добу майже 18 тисяч нових ковідних хворих. Фахівці кажуть, це говорить про черговий ріст захворюваності в Україні. Натомість одужали трохи більше 12 тисяч українців, повідомляють у МОЗ. Найбільше заражених у столиці, Львівській, Харківській та Одеській областях. Все ближче до червоної зони і Дніпропетровщина. За попередню добу в нас виявили 1332 нових інфікованих. В антилідерах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, а також Жовті води. Лікарі констатують, третя хвиля COVID-19 б'є всі рекорди. Лише в обласній лікарні Мечникова зараз 129 пацієнтів, з них 18 у вкрай тяжкому стані. Реанімація медзакладу була розрахована на 6 ліжок. В останні місяці тут не буває менше 15 пацієнтів, а частіше понад 2 десятки хворих. Вірус мутує постійно, і третя хвиля, ми маємо справу вже мінімум з двома штамами різними. Коронавірусна хвороба помолоділа. Ми бачимо дуже багато молодих людей. Це не лише наші акушерські пацієнтки вагітні. Ковідна пневмонія зараз вражує молодих людей 30, 40, 50 років, того, що ми дуже рідко спостерігали на першій, другій хвилі. Населення звикає до постійної небезпеки і послаблює увагу до засобів захисту і дотримання умов вимог карантину і до того, що до свого здоров'я. В Україну прибула партія вакцин Pfizer. Завдяки міжнародній ініціативі COVAX ми отримали 117 тисяч доз препарату. До кінця травня Україна має отримати ще 1 700 000 доз Pfizer і AstraZeneca. А в цілому наша країна повинна одержати 8 мільйонів доз безкоштовних вакцин COVAX. Відзначимо, це третя вакцина від коронавірусу в Україні. З 24 лютого медиків і військових вакцинують індійським Covishield. А цього тижня почалася імунізація препаратом CoronaVac. Загалом вже вакцинували понад 430 тисяч людей. Замість нових майданчиків та скверів – пісенні конкурси та фестивалі. Раніше 80% проєктів, що подавали містяни на конкурс «Бюджет участі» у Кам'янському, були інфраструктурні. Люди хотіли, аби в них відремонтували доріжки, облаштували вуличні ігрові зони чи посадили сквер. Однак пандемія все відкоригувала, кажуть у міськраді. І нині переважна більшість ініціатив кам'янчан – це різноманітні творчі зустрічі та фестивалі на світ. У Кам'янському прийшло засідання координаційної ради щодо реалізації міської програми «Бюджет участі». Фінішував перший етап, коли містяни могли подати на розгляд свої ініціативи. Тож присутні обговорили особливості перебігу цьогорічного конкурсу та визначилися зі строками наступних етапів. На «Бюджет участі 2021» заклали 5 мільйонів гривень і вперше виділили 300 тисяч на проєкти, які втілять в загальноосвітніх закладах міста. Реалізовуємо проєкти 2020 року, які були тоді в апрелі-май начаті, але закінчені ноябрь-декабрь. Тому часть різ на них йде у нас. І плюс до 3 мільйонів йде на 21 рік. Учасники подавали проєкти у 4 категоріях – інфраструктура міста, екологія, IT та культура, фізична культура та спорт, і просвіта, і охорона здоров'я. Дуже активно проявила себе молодіжна громада, кажуть у міськраді. А ще дуже змінилася спрямованість поданих кам'янчанами ініціатив. Раніше 80% проєктів, що подавали на конкурс «Бюджет участі», були інфраструктурні. Люди хотіли, аби в них відремонтували доріжки, облаштували вуличні ігрові чи спорт спортивні майданчики або ж, наприклад, посадили сквер. Однак пандемія все відкоригувала. Дуже багато творчих проєктів цього року, які відрізняються зустрічами. Це молодіжні фестивалі, вулична якась музика, танцювальні фестивалі. І зрозуміло, що люди втомилися сидіти вдома, і вони хочуть зустрічатися, хочуть спілкуватися. І дуже добре, що ці всі наші фестивалі, заходи і так далі, вони відбуватимуться на свіжому повітрі. Загалом цьогоріч кам'янчани подали 79 проєктів, відібрали 66. Ті, що відповідають основним умовам конкурсу. У міськраді кажуть, перелік ініціатив передали на розгляд департаментів, які їх реалізовуватимуть. А остаточний список проєктів, які виставлять на голосування на травневі свята, планують затвердити до кінця квітня. Планується попереднє, що голосування буде 16 днів з 1 травня до 16 травня. Після голосування також координаційна рада проведе засідання, на якому будуть затверджені проєкти, які підуть вже безпосередньо на реалізацію. І ми плануємо вже влітку розпочати реалізацію.
реалізацію проєктів цього року. За перебігом конкурсу бюджет участі можна слідкувати на сайті міської ради Кам'янського та на сторінці у Фейсбук. Анна Шостак, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Тато в декреті, відтепер у відпустку по догляду за новонародженими. Ними можуть піти і українські чоловіки на рівні з жінками. Закон у другому читанні підтримали 269 народних депутатів. До цього ж чоловіки мали право йти в декрет лише в тому випадку, якщо матір дитини вийшла на роботу або довгий час знаходиться у лікарні. Відпустка при народженні дитини надаватиметься на 2 тижні, причому брати її можуть татусі, які проживають з матір'ю дитини у цивільному шлюбі, а також бабуся або дідусь. Крім того, обоє з батьків відтепер мають право взяти декретну відпустку по догляду за дитиною до 3 років. А ось ті, хто має дитину до 14 років, особу з інвалідністю з дитинства, а також без матері, мають право на скорочений робочий день. Під охороною з усіх боків, проте врятувати історичні пам'ятники вдається не завжди. 18 квітня в Україні День пам'яток історії та культури. Експерти кажуть, Дніпропетровщина ж серед лідерів країни за кількістю історичних пам'яток, що знаходяться на обліку. Загалом їх майже 13 тисяч, і час від часу цей список збільшується. Причому, додають фахівці, поганий стан історико-культурного об'єкту не може стати причиною не взяти його на облік. Випадки, коли старовинні об'єкти хочуть знищити або навмисно задають їм шкоди, не поодинокі, тому дані реєстру періодично оновлюють і для правоохоронців. У нас є прокуратура, у нас зараз поліція дуже займається так ретельно пам'ятками, йдуть запити на область, щоб дали їм розуміння законності чи незаконності тих чи інших дій. І у нас навіть Служба безпеки України є відповідні підрозділи, які займаються охороною культурної спадщини разом із всіма. До марафону «Толока пам'яті» 1941-45 щодня долучається все більше мешканців області. Його ініціатор – голова обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. Вже зараз партійні активісти разом з небайдужими жителями регіону упорядковують пам'ятники та наводять лад у місцях масових поховань. Все заради збереження історичної пам'яті. Запланували ще 60 заходів. Подробиці далі в сюжеті. Регіональний марафон «Толока пам'яті» 1941-45 вже зараз об'єднав небайдужих мешканців великих міст та маленьких сел регіону. До «Толоки» вже долучилися 32 громади. Партійні активісти ОПЗЖ разом з жителями Дніпропетровщини планують провести понад 60 заходів у різних районах. Прибиратимуть братські могили, місця масового поховання та меморіальні комплекси. Усе заради збереження історичної пам'яті. Паралельно з наведенням порядку проходить і інвентаризація пам'ятників, щоб розуміти повну картину, які пам'ятники, в якому стані, для того, щоб була можливість, знаєте, якби определяти наші плани на майбутнє. Толоку пам'яті ініціював керівник обласної організації ОПЗЖ Геннадій Гуфман. Вже цього тижня партійці разом з місцевими активістами почали відновлювати стелу та наводити лад біля меморіалу «Братська могила» у Павлограді. Там поховані 156 воїнів-визволителів міста. Оновили меморіальні таблички на кургані слави та братській могилі в Покрові, а також порядкували територію поблизу пам'ятника розстріляним під час окупації мирним жителям у Дніпрі. Коли пересматриваєш фотографії, вже які починаєш отримувати, то ти якби розумієш, що от наше з вами, ну, серце дійсно от должно трепетати, ну, от той історії, яку хранять ці пам'ятники, а не від того, в якому стані вони знаходяться. Є особливі історії, такі от в Нікополі партія «Опозиційна платформа за життя» стояла вічний вогонь. Порядок будуть наводити возле пам'ятного знака погибшим підпольщикам. І возле меморіалу «Вічний огонь». Причому «Вічний огонь» наші партійці стояли в прямому сенсі слова, були попитки міської влади відключити його в цілях економії. Протягом 4 днів з 15 по 18 квітня в області проведуть заплановані заходи. Благоустрій меморіальних комплексів, пам'ятних знаків та місць поховання пророчили до Міжнародного дня охорони пам'ятників. Його відзначатимуть цієї неділі. Усі бажаючі долучитися до «Толоки пам'яті» ще можуть це зробити на сторінці в мережі Facebook, сайті zapobiedo.dp.ua. А ось дізнатися, де саме проходитимуть заходи у вашому населеному пункті, можна за телефонами інфоцентру.
Вікторія Корнєва, Олександр Панченко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами поки що прощаюся, бажаю гарного дня. І традиційно нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим, гарного дня і побачимось.